Російський бізнесмен Максим Курочкін, екс-депутат Держдуми Денис Вороненков, активістка і військовослужбовець Аміна Окуєва. Вони та інші загинули через неефективність української системи захисту свідків. Лише резонансна справа Бабченка та поява так званого списку 47 смертників врешті підштовхнула правоохоронців та законодавців змінити ситуацію, аби у майбутньому уникнути непоправних втрат. Формування системи захисту свідків передбачає й створення нового центрального органу – Національної служби захисту. Вона працюватиме на замовлення усіх інших правоохоронних органів та буде займатися виключно питанням охорони тих людей, які потребують захисту. Нову систему розробляли спільно з європейськими партнерами і почерпнули найкраще з програм захисту свідків США та ЄС. Це невеличка служба, але вона буде працювати професійно і ефективно. І після того, як вона запуститься, це буде десь до 2020 року, ми зможемо розкривати серйозні злочини. Я ще раз наголошую, ми можемо приймати 38 законів про антикорупційні суди, але якщо свідки будуть казати, що ми не будемо давати покази проти топ-корупціонерів за те, що вони потім нас знайдуть і вб'ють або покалічать, то ми не будемо розкривати серйозні злочини. Насправді в Україні програма захисту свідків існує ще з 1993 року. Та її неефективність доводить втрата важливих персон, пов'язаних з гучними справами. Щоправда, працювала програма у наданні лише фізичної охорони. Та й компетенції колег із Заходу явно бракувало. Система в такому вигляді вона не працює, потрібно буде запропонувати нову. Це не буде відкрита система, яка, скажімо, буде бачити кожен громадянин, ось, наприклад, по вулиці, йдуть його охороняють свідків. Якщо буде вимагати і дозволяти ситуація, більшість свідків, це 99% і потерпілих, будуть охоронятись поза межами, так мовити, публічного поля. Нова програма захисту свідків матиме два рівні. До першого рівня відноситимуться люди, які мають певну користь. Корисну інформацію, але ймовірність, що цю особу спробують вбити, невелика. До захисту другого рівня належать ті, хто володіє інформацією, яка 100% допоможе посадити за грати якогось топ-шахрая. Таких людей найімовірніше спробують усунути. Відтак, захист має бути ефективним. Комусь достатньо інформувати, бути переміщеним в інше місто. Комусь достатньо буде надати зброю, наприклад, ми в тому числі передбачаємо в законі, що таким особам можна буде надавати зброю для особистого захисту. А комусь потрібно, коли це реальна небезпека, постійна фізична охорона, переміщення до іншого міста або навіть іншої країни. На думку експертів, питання захисту свідків і можливість надання ними ексклюзивних показань будуть відігравати ключову роль в боротьбі з тероризмом, організованою злочинністю та корупцією. Згідно з запропонованим законопроектом, основою для залучення до програми захисту є достатній об'єм даних. Та яка інформація насправді вважається достатньою? І хто буде це визначати? В новій системі, в новому органі пропонується, по-перше, що там мають бути фахівці, спеціалісти, які, власне, перейдуть з органів, а вони є в Україні, це факт, які можуть розвивати цю службу. Нам вже задіяні кращі європейські практики і складний проект матриці оцінки ризиків. Це також важливо для України. В Україні це ніхто не робив до цього часу. І, власне, хто буде оцінювати показання, це буде органи прокуратури, безперечно. Інформація про кількість людей в Україні, яка реально потребує участі в програмі захисту свідків, засекречена. Та все ж треба сподіватися, що нова програма справді запрацює, буде ефективною, люди перестануть боятися і винні обов'язково понесуть покарання.